Поговоримо про гроші. Я в гостях у моєї best friend Ані, і вона мені допоможе розповісти вам про декілька ідіом про грошенята. Всім привіт! Так, гроші б нам не завадили. Here, here. І так почнемо. Cheapskate. Скупа людина? Жлоб. Our landlord is a cheapskate. Наш орендодавець скнара. Chip in. Скидатися грошима, щоб щось купити. Let's chip in and get Anna a new dress. Давайте зараз усі скинемося Ані на сукню. Мені дуже сильно потрібна мультиварка. Будь ласка, ви можете скинутися грошима та забезпечити мене мультиваркою. Бо Аня дуже любить готувати. Вона ніколи раніше не готувала, а зараз дуже хоче готувати. Але хоче саме мультиварці. Не треба мені тая сукня. Будь ласка, мультиварку в студію. Make a buck. Заробляти гроші. I saw an opportunity to make a quick buck and took it. Я побачив можливість швидко заробити і нею скористався. Скажи мені де цю можливість. Також можна сказати make a living, earn a living або bring home the bacon. Bring home the bacon більш стосується родини, тобто той, хто заробляє гроші в родині. До речі, я дуже не люблю слово бакси, такий привіт з 90-х, бо бак – це вже множина від з s, це множина від бак, то бакси – це like double plural. І тому мені не подобається, коли кажуть бакси або сторізи. Це вже сторіз, множина. Flat broke. Без копійки. На мілені. Look, I'm flat broke and I can't afford to drink. Слухай, я на мілені і я не можу дозволити собі випивку. Випити. Випити. Not have a penny to your name. Не мати копійчини за душею. He died and left his family without a roof over their head nor a penny to their name. Він помер і залишив свою родину без даху над головою та без копійчини за душею. Get your money's worth. Окупити витрати, отримати послугу в повному обсязі. В повному. You bought a premium version and you're only using a fraction of the benefits. You're not getting your money's worth. Ти придбав преміум версію, а використовуєш лише частку її переваг. Я не думаю, що це варто тих грошей, які ти витрачаєш. A steal. Ні, це не крадіжка, а дуже вигідне придбання. You got this for 10 bucks? That's a steal. Ти купив це за 10 баксів? Це дуже вигідно. Throw your money around. Розкидатися грошима. As soon as I get my paycheck, I can't resist the urge to throw my money around. Як тільки я отримую зарплату, я не можу стояти перед бажанням розкидатися грошима. Put your money where your mouth is. Роби справу, а не розкидайся словами. He keeps talking about helping the poor. I wish he'd put his money where his mouth is. Він постійно говорить про допомогу бідним. Я хотіла би, щоб він краще діяв, ніж словами розкидався. На цьому все. Витрачайте гроші розумно. Spend your money wisely. Отут наш executive assistant. Hello, sweetheart. How are you doing? Hi. Go to your mama. Все? Все. Once more. Look, I'm flat. Say hi to subscribers. We want to say please subscribe to Azam's page. Swipe підписка following на сторінку Азама.